Війна почалася. І як це на вас? Щурі повтікали. Головний лікар, молодий хлопець. Коли розпинали Аврама, палили Аврама, то одна із мурашок набрала води в рот і побігла гасити. Її спитала, що ж ти згасила? Ти хотіла згасити? Каже, навіть якщо я не загашу, то коли Бог запитає потім, де я була, я скажу, я була там не всі. Молоді хлопці, ну за 30 років, головний лікар, його рідний брат, співмешканець Начмед, ну і жінка. Перший день війни до обіду втекли з лікарні, кинули лікарню, ранених не було, кинули хворих, вони місцеві жителі всі, кинули людей, їх не кликали на фронт з автоматом в окопи, їх не кликали в воєнно-польовий госпіталь, він хірург. Вони повинні залишитися і допомагати людям, керувати лікарнею, допомагати людям, вони втекли. Коли почали поступати наші хлопчики, 10-річні, з Дніпровського, Антонівського моста, з Каховського моста, з Каховської, не було кому надавати допомогу, не було кому організувати це все. Голова міста мені зателефонувала, я поїхав і в 6 годин вечора, ну 6 десь так, 6, приступив до обов'язки, 8 вечора вона мені привезла вже розпорядження. Розпорядження про призначення виконувати обов'язки головного лікаря, ну директора, головного лікаря. І після того це все почалося. На час поступлення наших воїнів не було стерильного матеріалу, не було скальпелів, нормальних скальпелів, при умові, що лікар, головний лікар був хірург, не було нічого. Мені прийшлося вночі відкрити приватні аптеки. Люди нам дали все. Після того я вже з міста додому не їздив, я постійно потім жив в лікарні. Тому що це вже почалась війна. Потім на другий день поступали поранені, на третій день, ну тобто 25-го, 26-го поступали поранені. Ми старались надати допомогу, ну, котрі важкі хворі, ми їх, то, що підлягало переправці на інший рівень, ми відправляли з черепно-мозковими травмами, з переломами великих кісток і з травмою очей, ми відправляли в Миколаїв. От. Потім, ну це так продовжувалося до 19 березня. Коли проривалися орки в нашу сторону, окупанти, це не люди. Через місто не було в окупації до 19 березня, але через Снігурівку проїжджали їхні танки, проїжджали їхні танки БТРи, супроводжували бензовози чи там, ну, бочки з горючим, проїжджали, вони через місто проїжджали. От, тобто, як окупації не було, поліції їхньої там і так далі не було, але через місто проїжджали. Раз, два, 10 разів в день. От, ну, я так розумію, що настанова була не чіпати їх перед цим. Я не знаю, не пам'ятаю, яке ж це число було. Ну, це на початку, перші дні війни, проривалася колона танків через Снігурівку і йшла. Наші хлопці, тероборонівці, з якимись ПЗРК, з автоматами, з пляшками, молотовом, їх повернули назад. Підпалили якусь певну кількість і все, і вони розвернулися, поїхали. Потім прилетіли вертольоти ще, наші вертольоти, і їх розстрілювали, ті танки. 19 числа стала окупація, сталася окупація. Вони війшли і поселилися в адміністрації, і всюди вони поселилися. На другий чи на третій день вони вже приїхали в лікарню. Ми були готові до того всього. Я всіх воїнів Збройних сил України
поранених відправив з Снігурівки, я їх відправив всіх. Значить, був випадок такий, що хлопчик лежить в реанімації з переломаними ребрами, з пневмотораксом, ну, тобто розрив плеври, легень, дренаж в грудній клітці з трубочкою. То все, мене кличуть наверх, хірурги, приходжу, що таке, доктор, заховайте, спаліть мої документи, спаліть мою форму. Тому що мені зателефонували хлопці, що прориваються в Снігурівку окупанти. Я забрав документи. Ну, на той час я вже був готовий до евакуації. Мені підприємці, фермери купили спортивні костюми, купили взуття для того, щоб їх відправляти як цивільних людей. Я забрав документи, покликав швидку, ну, швидкої проблеми, тому що до того часу, поки 103 працювало, то треба було узгоджувати будь-який виїзд швидкої з Миколаєвом. Ну, але я це узгодив, спустили ми того хлопчика в швидку, дав вказівку їхати в сторону на трасу, виключити мигалки і так далі, не включати нічого, щоб ніхто не бачив, і вивезти. Вивіз, щоб він не попав. Коли вони приїхали 20 чи 21 числа березня, мене покликали фельдшера швидкої, вони ж на першому поверсі базуються. Вас русські прийшли, вас зовуть. Я вийшов до них, я не хотів, щоб вони йшли в лікарню, заходили, бо вони сказали, іначе ми піднімемося на. Я вийшов, в мене було чорне пальто таке, у мене руки були в карманах, він мені руку тягнув. Поздороватися. Я руки з карманів не витягнув. Вони мене запитали за зброю, вони запитали за військових. От, вони мені розказали, вже мені розказали, які корпуса в мене працюють, а які не працюють, які закриті. Вони мені розказали. Спитали, чи в підвалах нема зброї. І я почав його питати, їх питати, чого ви до нас прийшли. Вам що, мало своєї землі? У вас 17,2 мільйонів квадратних кілометрів землі. Ми не прийшли вашу землю забирати, ми прийшли боротися з нацистами. Кажу, це ви, кажу, прийшли мене, бандерівця, захищати від тих людей снігурівських, так? А ви ж розумієте, що наша армія сильніша. Зброя американська краща, ви всі загинете. Їдьте звідси додому. Передивилися жорстоко, всіх пацієнтів передивлялися, особливу увагу звертали на мужчин і на травмованих. Ну, на той час в мене залишалися атовці і залишалися тероборонці в лікарні. В них були до того часу замінені історії хвороб, в них були інші прізвища, в них були заховані документи, їх документів це. Це було все спеціально зроблено для того, щоб вони не попали їм в руки. У нас же ж пропало світло ще при тому, що були не в окупації. В лікарні пропало світло, пропав інтернет. В місті пропало світло повністю, в місті. Ми то в лікарні спочатку мали світло, бо до нас доходило, а потім і в нас зникло. Виходить, що в усьому місті, у всьому ОТГ, працює одна єдина організація – це лікарня. Тому що всі остальні повтікали, РЕС не працює, світла нема, значить, водоканал не працює, тому що світла нема, і теж повтікали керівники. Давайте ми вернемося трошки до визначення. Окупація Херсону і окупація Снігурівки. Це зовсім дві різних речі. Окупація Херсону. Є світло, ну, тим більше на початку. Є світло, є вода, є світло, працюють холодильники. В холодильниках є харчі, працюють магазини, працюють аптеки, працює телевізор. Спочатку навіть український телевізор працював. В Снігурівці зразу це все пропало. Магазини розграбували, світла немає, холодильників немає, в місті немає. Аптеки розграбували, води немає в місті.
ну, нічого немає. Приїжджають і давай обшуки робити на Пасху. Обшуки в мене, в моєї дружини в кабінеті, в мене, ну я їх обдурив. Вони не попали в мою ординаторську, не попали. Там, де я, там і мобілка моя лежала, і так далі. Я завів їх в іншу ординаторську. Вони все перерили. Дружини забрали мобілку, мою мобілку, понятно, що в мене нема. А де ваша мобілка? Забрали. Ваші, коли? Перші дні забрали. А другу теж забрали. Ну і так. Вони не вірили, але ну, це. Потім повели мене в кабінет головного лікаря. Значить, там дівчата казали, що 2 години зі мною проводили бесіду, щоб я перейшов на їхню сторону. Я їм сам, може, не дуже був цікавий, але це була мова за колектив, за мене і за колектив. Заборонили мені виїжджати за межі Снігурівки. Заборонили мені больних вивозити в вражеську страну. Ви повинні йти, в нас буде референдум, повинні йти на референдум і всім колективом і так далі. Я пояснив їм, що я цього робити не буду. Тому що я лікар, я політикою не буду займатися, я займаюся, хто їм розкаже правду. Я займаюся лікувальною роботою і все. Ми вирішили, що зі мною щось будуть робити. Ми так собі вирішили. В п'ятницю я сказав ще на початку тижня бігом зробити, нарахувати зарплату за квітень медпрацівникам. Люди працюють. От. І я в п'ятницю раненько беру бухгалтера, скорою, їдемо ми в Миколаїв. Всупереч всьому, все, ми проїхали. Харчів набрали, медикаментів всього. Передзвонили мені зі Снігурівки, все хорошо, не шукали. Ну і добре. Ну і я вже думаю, а мені казали, давай я останься тут же, не їдь, бо щось зроблять. Я ж тоді думаю, ні, то як же я поїхав я в Снігурівку. В суботу вранці вони приїжджають, ти не врач, забирають, заводять мене в лікарні, є така клітка для затриманих. Закрили туди, потім приходять, одягають мені наручники. От, допитали водія, за бухгалтера мені сказали, що бухгалтер виїжджала дівчину здавати якось мужчинам. Все, вивели мене з лікарні, повезли додому. Били так, вони мене били. Ну, вони мені розказали, що вони зі мною будуть робити, що будуть током питати, кип'ятком питати і так далі. Але тут мене просто били. В полоні десь години 3-4 години десь так. От те, що в наручниках і то все. Потім звідти знайшли ще Шевченка вишитого. Забрали гроші, золото забрали. Знайшли вишитого Шевченка. Просто він був навіть не в рамці, нічого, просто на тканині вишитий. Ето хто такий? Я їм хотів сказати, ну тоді, знаєте, не до того було. Я не знав, що зі мною будуть робити, я ну, догадувався тільки. У мене була якась така гордість, що я дружину в останній момент ну, вивіз. Повезли в поліцію, там завели в камеру, я там, не знаю, недовго я посидів. Потім поїхали ще раз до квартири, щось вони ще пошукали, а документи, знайшли документи. В ящику так порядно складені, в папочках все, дружина поскладала, все. А чому вони в ящики? А ящик такий, то магазинний, тряп'яний, картонно-тряп'яний такий, гарненький. А чому вони в ящики, в шкафу, а де вони мають? Ну, це ще пошукали, що все, і тоді вони мені кажуть, у вас один єдиний це можливість залишитися живим 24 години покинути Снігурівку. Ну, я кажу, я вже їду. Ви мені машину віддаєте? Ну, за машину вони знали, тільки не знали, де вона. Да, віддаємо. Вони мирно довезли мене, супроводили до другого переїзду, до двойного переїзду, де на Миколаївську. Там заміновано. Там розтяжки, ти там не проїдеш. Я кажу, проїду. От. Я вчора їздив. Скоро їздив вчора. Вони почекали, побачили, що я проїхав через двойний переїзд. І я виїхав, там техніка горить, перегороджено горить техніка. Я з'їхав на пшеницю, там розтяжки, перекопано розтяжки. Я по пшениці десь 2 кілометри проїхав, виїхав на дорогу і почав співати калину.